Райські яблуньки вперше розквітли у Дніпрі. Їх садили восени 2021 року дніпряни цілими сім'ями. Тоді в парку Гагаріна з'явився сад з нових дерев. Затіяла озеленення одна з кав'ярень міста. Частина прибутку з кожної філіжанки кави йшла на саджанці. Купували напій дніпряни протягом місяця. За цей час випили майже 1000 чашок. Так вдалося обміняти каву на 70 райських яблунь. Про них і розкажуть наші журналісти. Задумка авторів акції полягала в тому, щоб створити міні-модель Нью-Йоркського Централ-парку, коли громада сама створює те середовище, у якому хоче жити. Так у Дніпрі власники однієї з кав'ярень у жовтні 2021 року оголосили своїм відвідувачам-кавоманам, що весь місяць вони зможуть пити каву і водночас обмінювати її на живі дерева. І так у листопаді почалася висадка райських яблунь. Багато людей тут гуляє, віддихає, з дітками гуляє. Хочеться щось добре зробити. Тоді зібралася більш ніж сотня дніпрян. Озброївшись лопатами та відрами, вони висадили 70 саджанців райської яблуні. А через півроку дерева показали свої листочки. Всі, хто хотів залучитись та отримати саджанець райської яблуньки, той покупав напій. Це було 10 чашок напію, і ви отримали цю саме яблуньку. Кожен з них долучився і посадив свою яблуньку на згадку бабусі або на згадку своїм дітям. Тому вони є тут, вони посаджені, вони всі прийнялися, вони всі оживають, будуть цвісти. Ось цю яблуню висаджувала сім'я Щербаченків. Вони частенько заходили до кав'ярні, так і приєднались до акції «Обміняй каву на дерево». Висаджували райське деревце разом з дітьми. І малі всю зиму просили поїхати до парку, перевірити, чи не зацвіло воно. Ми передаємо привіт маленьким дівчатам, що їх яблунька жива, щоб вони не переживали, вона є. І ось зацвіте. Дерева навіть через рік чи два будуть невеличкі, але завжди цвістимуть рожевим, як сакура. Саме цей сорт обрали не випадково, адже райські яблуні до вподоби дніпровський клімат. Вона невибаглива та стійка до морозів. Незважаючи на війну, деревам потрібен догляд, постійний полив. Я запрошую всіх містян, тих людей, які вимушені зараз перебувати в нашому місті, приходити та займатися цим. Це не тільки корисно для самого цього проєкту, цих рослин, але й дасть можливість деякий час, тобто десь 15 хвилин, перепочити від новин про війну. Власники кав'ярні кажуть, так захопились цим проєктом, що навіть забули посадити яблуньку від свого закладу. Але в парку Гагаріна з'явились зворушливі яблуні імені Ніни Мойсеївни, дерева родини Щербаченків та яблуня ректора ДНУ. Він, до слова, сам саджав своє дерево разом із дніпрянами. Дніпряни, не забувайте, що тут посаджені райські яблуньки. Тому приділіть 5 хвилин свого часу і полийте свою яблуньку. А за рік-два райські яблуні вже даватимуть рум'яні плоди. Красу весняного саду бачили Лада Донець, Ольга Величко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».